Доброго дня, вечора всім, хто завітав на мій канал. Варю смачнезний супчик у Міжнародний день супу. Співпадіння? Саме так, сьогодні таке свято, Міжнародний день супу. У нас похолодало, і я думаю приготувати такий картопляний, з фрикадельками м'ясними, з галушками, насичений. І в той же час такий легенький супчик, ситний. Якщо є бажання, приготуйте зі мною. Продукти для супа вже майже всі в напівготовому вигляді. Це фарш для фрикадельок. Тут я вже пів цибулини великої подрібнила, чеснику додала. Подрібнила пів цибулини для засмажки і моркву, картопля і для галушок. Два маленьких яйця або одне велике, мука, сіль, перець і для кольору куркуми чуть додам. Там у мене вже гріється вода, зараз буду вкидати картоплю. Змішую все для фрикадельок, тут фарш подрібнений свиноговяжий, солю. Можна ще перцю додати, ну я чеснику вкинула, перець буде в галушках, ще суп, може чуть поперчу, кожен сам для себе, перцю достатньо. Все перемішую. У мене наче суховато, трохи додам води. Фарш я добре вимішала. Тарілочку змащую також водою. І буду формувати фрикадельки. Так, ложечкою і змоченими руками в воді. Наформую, щоб уже були готові. Ось стільки фрикаделек у мене вийшло. Ну, можливо, десь вони там і не одинакового розміру, але такі симпатичні. Кипить вода на суп. Кидаю обережно картоплю. І варю до напівготовності. Поки там все бурлить, кипить, готую швидко галушки. Яйця розбиваю отак от вилкою. Сюди приправи. І поступово муку. У мене яйця маленькі, сюди пішло десь 3 столові ложки муки, такі з невеликою гіркою. Така от суміш вийшла, гарненька, жовтенька, така сонячна, яскрава. От такої густини. Картопля кипить в усю, тут ось засмажка, цибуля на олії із морковою. І тепер вкидаю фрикадельки до картоплі. Трохи потрушу, так, поки закиплять, щоб від дна відійшли. І обережно так ложкою перемішати. Кидаю засмажку. Трохи покипіло з засмажкою, я вкидаю ще такого перцю горошком. Куштуємо на сіль, досолюю і буду вже закидати галушки. Так, по пів чайної ложки. Треба вмочувати і вкидати. Отак, по пів чайної ложечки. Навіть менше десь, третину можна, дивлячись, кого яка ложка чайна. Я ще вкину 2 лаврових листка і варимо галушки до готовності. У мене сильно бурлить плитка, так не має бути. Реле не спрацьовує, треба перекладати на другу.
Я вже не хочу перекладувати, бо це знову поки закипить. Так, галушки мають збільшитися, зваритися. Ну, ви дивіться, якщо ви любите, наприклад, маленькі дуже, я маленькі не люблю. Можна набирати там, ну я не знаю, четвертину чайної ложки. Я люблю такі, щоб вони були пухкенькі, величенькі. Суп у мене готовий, я вже йому дала час навіть настоятися. Вкинула ще зелені петрушки, у мене була заморожена. Можна й кропу, не хочеться навіть цю красу порушувати. Все приготовилося. Хочу сказати, що не робіть тісто сильно густе, щоб галушки не були тверді і не прийшлося їх довго варити. Гаряче. Усе. Хочу сказати, що все-таки манні галушки мені подобаються більше. Вони такі більш якісь повітряні, більш м'якенькі. У кожного свій смак, свої уподобання. Так що готуйте супчик, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, кому сподобалось, ставте лайки. А ми ще з вами побачимось. Пока-пока. Ми йдемо обідати. Всім смачного!